Здравствуйте. Сегодня вторник, 16 часов, и это значит, что пришло время очередной встречи с экспертами в сфере репродуктивной медицины. Пришло время очередного разговора с IVMed. Что такое разговор с IVMed? Это общение с группой экспертов клиники. Это любые ваши вопросы, которые вы можете задавать им в онлайн-режиме и получить ответы от специалистов из различных сфер репродуктивной медицины. От репродуктологов, эмбриологов, генетиков, андрологов. Тема сегодняшней нашей встречи – криоконсервация эмбрионов, ооцитов и спермы, безопасность, технологии и новые возможности. Сегодня речь пойдет о технологии, которая, можно сказать, привела к революционным переменам в репродуктивной медицине и открыла новые огромные возможности как для репродуктологов, так и для генетиков. Итак, я представляю экспертов, которые сегодня будут с нами. Это Песчаная Татьяна Григорьевна, эмбриолог эмбриологической лаборатории клиники IVMed. Сфера ее профессионального интереса – криобиология, а именно криоконсервация репродуктивных клеток и эмбрионов человека. Также с нами сегодня врач-репродуктолог клиники IVMed Капшук Ирина Николаевна, врач-акушер-гинеколог первой категории, репродуктолог, кандидат медицинских наук, член Украинской ассоциации репродуктивной медицины. В нашей встрече принимает также участие Кашеварова Александра Александровна, заведующая цитогенетической лабораторией клиники IVMed, член Европейской ассоциации цитогенетиков, член Всеукраинской ассоциации специалистов по медицинской и лабораторной генетике. И представляю вам еще одного участника встречи, Гудкову Дарью Сергеевну, молекулярный биолог, сотрудник андрологической лаборатории клиники IVMed, специалист в области диагностирования патологии мужского бесплодия. Что ж, я передаю слово Песчаной Татьяне Григорьевне, которая начнет наш сегодняшний разговор и в своей презентации расскажет о том, что же такое технология криоконсервации, как она выполняется и о каких-то особенностях с точки зрения эмбриолога об этой процедуре. Доброго дня! Рада всіх бачити і в першу чергу хочу привітати всіх святами. Мене звати Тетяна Піщана, я ембріолог клініки «Родинне джерело». Сьогодні я хочу вам з ембріологічної, з моєї точки зору розповісти про таке, як на мене диво, це кріоконсервація ембріонів. Тема моєї презентації – це вітрифікація ембріонів та ооцитів в медичному центрі IVMed. Що ж таке сама вітрифікація? Вітрифікація в наш час – це найбільш ефективний та безпечний метод кріоконсервації ембріонів та статевих клітин. Це надшвидке замороження. Цей метод дозволяє уникнути утворення льоду. Так як ми всі знаємо, що якщо буде утворюватися кристали льоду, вони будуть порушувати цілісність клітини. І така клітина після відтаювання втрати свою цілісність і, ну, можна сказати, помре. Вітрифікація – це надшвидке замороження живих об'єктів. Можу сказати, що існує два способи замороження ембріонів. Повільне замороження та надшвидке. Повільне заморожування, воно було раніше, це як ступінь до вітрифікації попередньо. Раніше всі клініки користувалися цією технологією. Але зараз вся маса, основна маса, майже всі клініки України, також світу, перейшли на вітрифікацію. Для замороження об'єкти поміщаються спеціальні розчини. Ми їх називаємо кріопротектори. Вони оберігають ембріончик або яйцеклітину від негативного впливу низьких температур, а також забезпечують перехід рідини, яка знаходиться в клітині, в стікоподібний стан і тим самим забезпечують клітинам життєздатність. Ембріони після розмороження практично нічим не відрізняються від ембріонів до заморожування. Вони також успішно імплантуються, розвиваються. Кріоконсервування дозволяє зберігати ембріони та ооцити протягом досить тривалого часу. Що ж вибрати, повільне чи на швидке заморожування? Вітрифікація – це є миттєве заморожування. Вона підвищує виживання ембріонів після розморожування у порівнянні з повільним заморожуванням. Клінічні випробування показали значне підвищення виживання ембріонів після вітрифікації у порівнянні з повільним замороженням. У повільному замороженні є свої недоліки.
так як сам процес відбувається з поступовим зниженням температури, що дає більше часу для того, щоб створювались кристали льоду. І ці кристали можуть пошкодити клітини або зруйнувати їх. І далеко не всі клітини переживають цей процес повільного замороження. Це є основна причина, чому я у своїй практиці, мої колеги і всі колеги, які працюють в українських клініках і за кордоном, перейшли на надшвидке замороження, тобто на вітрифікацію. На цьому слайді ви можете побачити ті оланди, з якими ми працюємо кожного дня. Тут показані середовища. Ці середовища світових виробників, які мають реєстрацію в Україні. Ним користується весь світ, ним користується наша лабораторія, наша клініка. Оці такі цвітні, як ви бачите, трубочки, це є кріоносії. На них ембріологи поміщують ембріончики, які перед тим промили в таких життєво необхідних для ембріонів середовищах кріопротектором. Кріопротектор, у свою чергу, забрали з клітини водичку, заповнили собою, і така клітина стає схожа на скельце. Вона плоска, і ми її тоді переносимо на кріоносій, і занурюємо в азот. Так, в принципі, відбувається сам процес вітрифікації. Він займає небагато часу. Це, в принципі, від 12 до 15 хвилин. І такі ембріончики вже є кріоконсервованими. Які ж можливості дає нам вітрифікація? Тобто кріоконсервація. Вона дає нам можливість зберігати яйцеклітини, сперму та ембріони для подальшого використання в програмах лікування ДРТ. Можу сказати, що заморожений матеріал може залишатися неушкодженим роками. Стільки часу, скільки потрібно буде пацієнтам, майбутнім батькам. В яких випадках доцільно є заморозка? Це коли є наявність ембріонів хорошої якості, які залишилися у нас після перенесення, і ми можемо їх закріоконсервувати для використання в наступних програмах ЕКЗ. Наприклад, ще може бути в такому випадку доцільна заморозка, коли йде відмова від переносення ембріонів. Це на рахунок, на думку пацієнта чи на думку лікаря. Може бути це пов'язано з хронічним станом пацієнтки. І також ще є доцільна заморозка ембріонів перед генетичною діагностикою. Тому що для дослідження потрібен час. І ембріончики в цей час будуть заморожені, а генетична лабораторія буде їх діагностувати. І коли видасть аналіз, ми зможемо розморозити ці ембріончики і перенести пацієнту здорового генетичного ембріона. Що ми можемо морозити? Кріоконсервуванню підлягають такі об'єкти – це ембріони, ооцити та зразки сперми, також тестикулярна тканина і стадія всієї яєчки. При проведенні процедури ЕКЗ оптимальним перенесення в порожнину матку є не більше двох ембріонів. Інколи в деяких важких випадках це три, але це суто по рекомендації ембріолога. Решта ембріонів гарної якості за бажанням пацієнтів можуть бути кріоконсервовані для використання в майбутньому повторних спробах ЕКЗ. Наприклад, коли перший результат першого переносу є невдалим, або в тому випадку, коли пацієнт знову хоче через деякий час мати дітей. Ті стадії, на яких ми можемо морозити ембріончики, це можуть бути заплідні яйцеклітини, тільки зиготи, на стадії зиготи. Також можемо успішно морозити ембріончики на стадії дроблення. Також можемо морозити бластоцисти. Пару слів про вітрифікацію оцитів. Вітрифікація як метод для заморозки оцитів повністю виключає формування кристалів льоду і зводить до мінімуму пошкодження клітин. На сьогоднішній день цей метод є найбільш ефективним. Перша дана методика при консервації оцитів була застосована в 1986 році, а народження першої дитинки з кріоконсервованих оцитів відбулося в 99 році. Частота успішного розмороження вітрифікованих оцитів в середньому становить 84-99%. З гордістю можу сказати, що в нашій клініці ця частота біля верхньої границі, це 98-99%. Наша клітина дуже гарно переносить заморожування і розморожування. Частота дроблення ембріонів становить приблизно 87%, а частота утворення бластоцитів близько 50%. Так. В яких випадках рекомендується кріоконсервація яйцеклітин?
Є такі випадки. Це, наприклад, перед проведенням хіміотерапії при деяких онкологічних захворюваннях. Також при ендометріозі, оскільки це захворювання має хронічний перебіг і супроводжується зменшенням кількості фолікулів в яєчниках. Також є збільшення шансів на стаття вагітності у жінок з низьким фолікулярним резервом. Також в екстрених випадках, коли прийшла пункція, а не вдалося отримати сперматозоїди. І в такому випадку краще оцити заморозити, а коли буде можливість вже отримати яйцеклят, тоді буде проведено розмороження цих клітин, їх запліднення і далі вдало отримання ембріончиків. Також ще рекомендовано зробити кріоконсервацію яйцеклітин перед оперативним втручанням при деяких гінекологічних захворюваннях. А які переваги кріоконсервування в циклах ДРТ? Це незначне навантаження ліками на організм жінки, відсутність необхідності проведення пункції фолікулів і також менша вартість на відміну від стандартної програми ЕКЗ. Що можу сказати про вагітність після кріопротоколу, що перебіг вагітності, яка настала перенесення розморожених ембріончиків, ніяк не відрізняється від вагітності внаслідок з перенесенням свіжих ембріонів. І діти з народженою за допомогою кріопротоколу мають нормальне фізичне і психологічне здоров'я. Далі хочу сказати ще пару слів про безпеку кріоконсервованого матеріалу в медичному центрі IVMED. В нашій клініці саме перше, про що хочу розповісти, це наша команда, це наші ембріологи. Вони всі мають величезний досвід і майстерно володіють сучасними методами кріоконсервації. Ми постійно навчаємося, удосконалюємо свої вміння, постійно відвідуємо конференції та тренінги. Також досить важливо, що на базі нашої клініки проходять воркшопи по вітрифікації ембріонів та яйцеклітин за участю іноземних фахівців. Про наше оснащення, нашого кріосховища. Воно обладнане всім необхідним для тривалого та безпечного зберігання біологічного матеріалу. Ємності дуара, як ви бачите на малюночку, це такі якби будиночки, в яких зберігаються кріоконсервовані ооцити, ембріончики та сперма. Вони у нас сертифіковані, сучасні, надії і надійні. Такими дуарами, як у нас, в принципі, користується вся Європа, весь світ. Також в нашій лабораторії відбувається постійний контроль рівню температури та рідкого азоту, який знаходиться в цих ємностях дуара. І є в нас наявність, є в нас сенсори для вимірювання рівня кисню в кріосховищі. Також нашою великою паличкою рочалочкою є електронний свідок IVFID. Ця програма, вона контролює всі процеси, які відбуваються в нашій лабораторії. Всі пробірки, контейнери, чашки та кріоносії мають свої електронні чіпи, завдяки яким відбувається повний контроль та безпека біологічного матеріалу, що повністю гарантує відсутність помилок. Електронним свідком контролюються такі етапи. Я розповім тільки про ті етапи, які стосуються саме замороження, розмороження, саме сьогоднішньої теми. Процес замороження ембріончиків контролюється повністю IVFID. На кожен носій ми наносимо спеціальний чіп, який показує інформацію, скільки там ембріончиків заморожено, який він має цвіт, який він має номер, вся інформація про пацієнтів. Також під контролем IVFID проводиться процес розмороження. Ми також перед тим, як розморозити кріотуп, який нам потрібен, відносимо чіп до приладу, який щитує всю інформацію, ми бачимо, який ембріончик саме розморожується, які це пацієнти, чи співпадає вся інформація тому ембріону, який потрібно розморожувати. Також під прицілом IVFID в нас відбувається процес ембріологічного трансферу. На самому трансферу пацієнт може бачити всю інформацію, він може бачити фото ембріону, який ми розморозили. На фотонижчі ви можете побачити, як виглядає кріоносій, на якому нанесений уже є кріочіп і вся інформація про пацієнта. Також ми не відкидаємо досить важливий для нас і всіх ембріологів момент – подвійний контроль, що все, що робить людина, робить ембріолог, це процес свідчить другий ембріолог. Він спостерігає, чи не допущена помилка.
Така стратегія знижує до нуля виникнення усіх помилок. І дякую за увагу. У мене все. Буду рада почути ваші питання. Спасибо большое, Татьяна Григорьевна, за вашу интересную презентацию. Я вижу, что уже поступают к нам вопросы от участников нашей встречи. Но я думаю, что мы будем двигаться по запланированному плану. Все участники нашей встречи будут иметь возможность выступить, рассказать со своей профессиональной стороны о криоконсервации. А после этого мы сможем перейти к вопросам. И, соответственно, в зависимости от того, в чьей специализации будет ответ, будем предлагать вам отвечать на эти вопросы. Поэтому передаю слово врачу-репродуктологу клиники Капшук Ирине Николаевне. Ирина Николаевна расскажет нам вот о возможностях репродуктолога в связи с появлением криоконсервации. Доброго дня всем. Мои вітання коллегам, всем участникам нашей зустрічі. Всіх вітаю святами наступившими і хочу продовжити нашу тему. Зараз підключу. Так, хвилиночку, перепрошую за технічні. Ну, я як репродуктолог, мене звати Ірина Миколаївна, як репродуктолог клініки Альмет «Родина джерело», і я з задоволенням приєднаю до сьогоднішньої дискусії такої нашої маленької, задоволенням розкажу про ці технології чудові, про які вже говорила наша репродуктолог Тетяна. І, мабуть, без перебільшення скажу, що це на сьогоднішній день той інструмент, який нам, репродуктологам, допомагає вирішити дуже багато питань, які виникають на шляху досягнення основної нашої мети, а саме народження здорової дитини у тих пар пацієнтів, які до нас звертаються. І удосконалення всіх цих технологій, а саме вітрифікація і такий високий процент виживання після заморозки і ембріонів, і ооцитів придатних, все-таки дає нам можливість розширити покази до застосування всіх цих технологій. На цьому слайді ви бачите представлений такий графік, і сіра шкала нам відображає той процент, який на сьогоднішній день використовується процент програм з використанням заморожених ембріонів, а саме кріоциклів, які проводяться в світових клініках на сьогоднішній день. І він сягає близько 60%. Тоді, як в 2004 році, він складав лише 30%, а на початку застосування цих технологій він взагалі був низький 1-2%. І перша дитина, яка народилась після перенесення здорового ембріона, була народжена ще ембріона після розморозки, була ще в 1984 році в Австралії. Так, то що на сьогоднішній день все-таки дає нам, які можливості розкриває перед нами кріоконсервація і інші методики, пов'язані з вітрифікацією? Коли до нас звертається пара в клініку з проблемами по безпліддю, як правило, більшість пар проходять класичні цикли запліднення інвітро. І при стимуляції ми отримуємо більше одного здорового ембріона. В свіжому циклі ми можемо принести 1-2 ембріони, а ембріони, які залишились, все-таки піддаються вітрифікації і можуть бути використані парою в наступних циклах, які вже будуть називатися циклами, кріоциклами будуть називатися. Цими ембріонами пара може скористатися при плануванні і народженні дітей в майбутньому, коли вони ще планують діток, або ж у випадку, коли наша спроба була невдалою. Таким чином, вітрифікація ембріонів може нам забезпечити збільшення кумулятивної частоти настання вагітності і дозволяє уникати повторних циклів стимуляції, а відповідно уникати медикаментозної нагрузки на пацієнта, і з фінансової точки зору також є більш прийнятною для пацієнтів. Коли ми говоримо про успішність програм ДРТ в сучасних умовах, звичайно, ми говоримо про те, що ми повинні досягнути народження здорової дитини, а не лише просто настання вагітності. І вся світова спільнота репродуктологів на сьогоднішній день користується такою стратегією, як перенесення одного ембріона здорового в порожнину матки майбутньої мами. Саме для того, щоб уникнути багатоплідної вагітності, яка за собою відповідно тягне низку ускладнень.
І селективне перенесення одного здорового ембріону на сьогоднішній день можливо саме з застосуванням методик вітрифікації, тому що ми можемо провести предімплантаційну генетичну діагностику ембріонів і вже вибрати один здоровий ембріон, який буде справним хромосомним набором найкращої якості, і в кріоциклі перенести майбутній мамі. Поговоримо з вами трошки про стратегію фрізо. Стратегія фрізо – це коли ми заморожуємо всі ембріони, які отримали. Такі ситуації бувають різні, зараз я вам про них скажу. Але перші публікації про стратегію фрізо ще були років 20 тому, перші з'явилися. І спочатку ця стратегія застосовувалася у пацієнтів, у яких виникав синдром гіперстимуляції. Під час стимуляції наших програм жінки підлягають все-таки великому навантаженню гормональному, коли ми застосовуємо гонадотропіни. І одне з ускладнень може бути синдром гіперстимуляції яєчників. І ця заморозка всіх отриманих ембріонів застосовувалися саме в цих випадках. Але з часом покази розширились, так як удосконалюються методики. І ці випадки, коли ми застосовуємо стратегію фрізо, заморожені всі ембріончики, відповідно, вони представлені вам на цьому слайді. Вони можуть бути, в свою чергу, запланованими і незапланованими. Запланований – це коли ще до початку стимуляції пара своїм лікарем обговорює таку стратегію, і вже може наперед знаємо, попереджаємо ембріону, що всі ембріони, які ми отримуємо, будуть заморожені. Ну, перше, звичайно, це предімплантаційний генетичний скринінг. Те, про що я попередньо говорила. Такі випадки, коли ми все-таки рекомендуємо відразу наперед заморозити ембріони. Частіше це пари, в яких є покази за віком, тоді ми використовуємо предімплантаційний генетичний скринінг. Проводимо діагностику всіх ембріонів, щоб відібрати еутоїдні ембріони, тобто ембріони з правильним хромосомним набором, так як з віком частота анеутоїдних ембріонів з хромосомними поломками, вона підвищується. Або це можуть бути випадки, коли нам потрібно провести діагностику тих захворювань, які вже, наприклад, відомі у парі, є якісь спадкові генетичні хвороби, і нам потрібно провести діагностику. Це, знову ж таки, випадки, коли ми рекомендуємо заморозити всі ембріони, і лише після діагностики здоровий ембріон переносимо в порожнину матки. Соціальні покази зі сторони пари – це коли пара не планує на момент проведення програми ще вагітність за певними своїми причинами, які можуть заморозити всі ембріони і пізніше скористатися ними. Програми сурогатного материнства також ми рекомендуємо заморожувати ембріони для того, щоб підвищити шанс настання вагітності і синхронізувати перенесення ембріону з готовністю ендометрії до переносу. Це може бути патологія матки, органічна, неорганічна, я про це трошки пізніше більш детально розповім, і ситуації, коли нам потрібно накопичити ембріони. Це, як правило, ми застосовуємо цю стратегію у пацієнток з низьким варіальним резервом, коли ми не можемо за одну стимуляцію отримувати багато ембріонів, коли ми маємо шанс отримати 1-2 ембріони. В деяких випадках ми рекомендуємо накопичити ембріони, щоб потім мати можливість, що вибрати найкращий ембріон. Ситуації незаплановані, так звані. Це може бути синдром гіперстимуляції яєчників, про що я вже говорила, так, коли жінка має велике гормональне навантаження, активну відповідь яєчників, і при настанні вагітності стан гіперстимуляції може погіршуватись. Тому заморозка всіх ембріонів – це така певна профілактична міра, яка дуже широко зараз використовується, і ми у сучасних умовах дуже рідко маємо синдром гіперстимуляції, що, звичайно, полегшує проходження програми для пацієнтів, ну і для нас, як репродуктологів, дуже це зручно. Коли ми говоримо про синдром гіперстимуляції, він, в принципі, також може бути запланований. Це, як правило, у пацієнток з мультифолікулярними, з полікістозними яєчниками. Коли ми ще до початку програми бачимо, що резерв хороший і очікуємо виникнення синдрому гіперстимуляції, то ми наперед також можемо запланувати заморозити всі ембріони. Знову ж таки, патологія матки вона може бути запланована, а може виникати незапланована, тому що іноді, якщо є схильність у пацієнтки, під час самої стимуляції можуть формуватися, наприклад, функціональні поліпи в порожнині матки, тоді також це
та ситуація, коли ми не радимо переносити ембріон відразу, а радимо заморозити всі ембріони до вирішення цієї проблеми. Іноді під час забору ооцитів можуть виникати деякі ускладнення. Вони не часті, але все-таки бувають. Наприклад, може виникнути кровотеча при заборі ооцитів. Тоді ми також завдяки можливості заморозити всі ембріони, можемо провести певне лікування, корекцію і відкласти перенос ембріонів на пізніше. Під час стимуляції під дією гонадотропінів наше завдання – отримати максимальну кількість ооцитів. Це дуже добре для нас, коли ми маємо багато фолікулів, ми цим підвищуємо шанс на стання вагітності, але з іншого боку, високий вплив наших гормонів може мати іноді неблагоприємний вплив на сам стан ендометрію. І передчасне підвищення прогестерону, наприклад, в день тригера, коли ми запускаємо дозрівання ооцитів, це може бути для нас з таким знаком оклику і говорити про те, що ендометрій передчасно підлягає стимуляції певних гормонів і передчасне підвищення прогестерону – це саме та ситуація, коли ми можемо також незаплановано порадити пацієнтів відмінити перенос. Тому що є на сьогоднішній день дані науково підтверджені, що перенесення ембріону при передчасному підвищенні прогестерону все-таки знижує шанс на стання вагітності на 30%. Зі сторони ембріону також можуть бути покази до відкладення переносу. Це під час розвитку ембріону в біологічних умовах все-таки досягнення стадії бластоцисти, в ситуації, коли ембріони не досягають стадії бластоцисти на 5-й день, так як нам потрібно, а іноді вони досягають цієї стадії на 6-ту добу, а іноді і на 7-му. В таких випадках ми рекомендуємо заморозити всі ембріони і переносити вже в кріоциклі робити перенос ембріотрансфер, щоб досягти синхронізації стану ендометрія і ембріону. Коли ми говоримо про патологію матки, звичайно, самим цікавим, самим важливим і на що ми звертаємо увагу, це стан ендометрію, тому що настання вагітності, успіх – це завжди діалог між ембріоном хорошої якості і між ендометрієм. Тому коли ми говоримо про ендометрію, це, як правило, найчастіша та ситуація, яка може нас спонукати, запропонувати пацієнті відкласти перенос і зробити його в кріоциклі. Це, наприклад, поліп ендометрія. В такому випадку можемо видалити поліп методом гістероскопії і приносити ембріон в наступному циклі. Це може бути гіперплазія ендометрія, гіпоплазія ендометрія або асинхронний ріст ендометрії. На цій картинці на слайді ви бачите чітко представлені зміни ендометрія внизу слайду таким розовим кольором. Ви бачите, да? Вверху це дозрівання фолікула, ооцитів. Всі ці, як ви бачите, всі ці процеси, вони взаємопов'язані і вони подаються постійні зміни. Якщо йде здвиг або несинхронний розвиток на якомусь етапі, звичайно, це набагато знижує шанси на настання вагітності. Тому досягнення синхронізації стану ендометрії і перенесення ембріону саме в той момент, коли ендометрій готовий до цього, так зване вікно імплантації, яке не протягом всього циклу, не певні дні виникає, це все-таки залог нашого успіху в майбутньому. І досягнення синхронного росту ендометрія на момент переносу ембріона – це наша основна задача. Ситуації, коли може бути асинхронний рост ендометрія – це порушення лютеїнової фази, це анувуляторні цикли у пацієнтів, це період менопаузи, коли також ендометрій не встигає досягнути секреторних змін, потрібних для нас. В таких ситуаціях ми проводимо кріоцикли. І саме кріоцикли і методики, які ми застосуємо, дозволяють нам виправити всі ці порушення. Кріоцикли, в свою чергу, вони можуть бути природніми. Ми застосовуємо на сьогоднішній день в нашій клініці і в інших клініках. Застосовується на сьогоднішній день природній кріоцикл може бути, природній модифікований цикл або ж повністю штучний цикл. Це цикл, коли ми даємо замісну гормональну терапію, щоб досягти потрібного стану ендометрію.
Що таке природність? Природність – це хлопця, коли ми максимально даємо можливість дозріти ендометрію, фізіологічна підготовка ендометрію. І в таких ситуаціях пацієнтка мало підлягає впливу ліків, мінімальний вплив побічних ефектів ліків, але, на жаль, це не всім підходить. Така методика підготовки ендометрію, тому що, якщо ми маємо, як я казала, вже порушення циклу, то ми не можемо використовувати цей цикл. Коли природнім шляхом хочемо досягти дозрівання ендометрію, потрібен дуже чіткий моніторинг. Якщо жінка не може приходити в клініку часто, то, відповідно, теж ми не радимо проводити цей цикл. І враховуючи, що на природній цикл немає ніякого впливу, то бувають варіанти відміни циклів, це 8-15%, так як не кожен цикл може в кінечному результаті відбутись овуляція, або іноді овуляція може пропасти, наприклад, на вхідний день, коли клініка взагалі, наприклад, свята або така картина, да, ми не можемо зробити перенос, і ми в таких випадках змушені відмінити. Для того, щоб знизити ситуацію, коли ми не можемо впливати, ми можемо використовувати модифікований природний цикл, коли по досягненню фолікула потрібних нам розмірів, ми можемо давати тригер і викликати овуляцію і спланувати перенесення. Ситуації, вже коли немає свого циклу у жінки, ми можемо застосовувати модельований цикл, це цикл замісної гормональної терапії, коли ембріони переносяться на фоні того, що жінка приймає повністю замісну гормональну терапію. В першій фазі це естрогени, в другій фазі це прогестерон. Це більш зручний такий цикл, тому що він більш спланований і дає нам можливість ним керувати, і зручний для пацієнтки, і для нас. Але в кожному окремому випадку своїм репродуктологом ви обговорюєте ту ситуацію, яка найкраща для вас. Кожен випадок він індивідуальний. Тепер поговоримо трошки про кріоконсервацію оцитів. Я, можливо, повторюсь, Тетяна говорила, але більш детально зупинюсь на показах, коли все-таки ми застосовуємо і рекомендуємо жінкам кріоконсервацію оцитів. Це можуть бути медичні покази, наприклад, онкофертильність. На сьогоднішній день до нас дуже багато звертається пацієнток в нашу клініку по направленню онкологів з різною онкологічною патологією. Сучасні технології дають можливість досягнення лікованості при онкологічній патології, дуже високий процент виживання, і ці жінки в майбутньому будуть жити повноцінним життям і, звичайно, в якийсь час задумаються про народження дитини. Тому перед лікуванням стосовно свого захворювання онкологічного ми рекомендуємо пацієнтці заморозити оцити. Чому? Тому що лікування, яке отримують ці жінки, це хіміотерапія, лучова терапія, перепрошую за русизм, вони мають, на жаль, мають вплив на яєчники, на оцити, знижують резерв яєчників і в подальшому можуть мати шкідливий вплив саме на генетичному рівні, мати вплив на якість оцитів. Далі стоїть другим пунктом патологія яєчників. Ендометріоз, який сам по собі і прискорює зниження резерву яєчників, і впливає з часом на якість яйцеклітин. Це та ситуація, коли ми порадимо жінці все-таки задуматись про кріоконсервацію оцитів. Це різна патологія яєчників, яка потребує оперативного втручання. Це можуть бути різного характеру кісти яєчників, які самі по собі можуть бути доброякісними, але все-таки підлягають оперативному лікуванню. І під час оперативного лікування може знизитись резерв, тому що все рівно це втручання і порушення структури яєчника може призвести до зниження оваріального резерву. Тоді також треба обов'язково порадитись з репродуктологом, оцінити свій резерв на момент той, коли жінка планує йти на операцію. Якщо він вже частково знижений, то тоді та ситуація, коли теж треба задуматись про кріоконсервацію оцитів. Причасне виснаження яєчників,
дуже на сьогоднішній день така тема популярна і, мабуть, вже багато жінок знають. І хочу наголосити, що коли ви приходите до свого гінеколога, потрібно провести огляд і акцент розставити не лише на стан шийки матки, на органічну патологію, а обов'язково запитайте і своїм лікарам порадьтесь, як вам оцінити вчасно ваш оваріальний резерв. На сьогоднішній день є методики, це і ультразвуку можна це оцінити, і оцінити антинульверовий гормон, подивитись. Тому що не завжди на це звертається увага, і приходять досить часто жінки, говорять, я постійно у гінеколога, я здорова, і ніколи не думала, що в мене можуть бути проблеми з цим. Так? Тому що на сьогоднішній день вплив зовнішніх факторів, генетичних, наш спосіб життя, дуже часто приходять жінки з передчасним виснаженням оваріального резерву. І тоді це та ситуація, коли ми можемо допомогти саме методикою кріоконсервації оцидів. Дуже наш час стало таким популярним і правильним, я вважаю, і це дуже сучасно. Жінки, які живуть сучасним ритмом, планують все заплановано, планують своє життя, роблять кар'єру, вони досить часто до нас звертаються за кріоконсервацію оцидів, за соціальними показами. Навіть великі компанії світові включають на сьогоднішній день в свій план соціальні пакети свої, вони оплачують своїм пацієнткам кріоконсервацію оцидів, саме для того, щоб жінка, коли вона максимально активна і корисна для свого підприємства в діловому плані, вона виконала свою функцію, а відклала народження дитини вже на той час, коли вона і фінансово стабільна, і інші причини. Відсутність статевого партнера – це також показ до замороження своїх оцитів. І або це можуть бути якісь професійні шкідливості, коли ви працюєте на підприємствах, де є негативний вплив на яйники. Це також та ситуація, коли ми можемо порадити заморозити ваші оцити. І кріобанк. Кріобанк на сьогодні майже кожна клініка, і ми також маємо свій кріобанк оцитів. Вперше в 2002 році був створений кріобанк в Америці. Це був комерційний кріобанк оцитів. Це нам дає можливість допомогти жінкам іншим в тих ситуаціях, коли ми не можемо отримати їх власні оцити, то, звичайно, ми користуємося кріобанком оцитів в нашій клініці. Він є в клініці IVMed, і, будь ласка, хто бажає, ви можете до нас звертатись. Ми більш детально, я думаю, ще в нас буде, можливо, вебінар, і ми вам більш детально розкажемо про ці програми донації оцитів. Коли ми говоримо про кріоконсервацію оцитів, звичайно, основне питання – коли і кому? Ну, кому і по бажанням я сказала, але все-таки питання – коли? Треба вчасно зробити це. Тому що ми вам то можемо запропонувати в будь-який момент, коли ви до нас звернетесь, але ще є питання зі сторони самої жінки. Як бачите, на цьому слайді представлено тут коротеньку таку прямую лінію, ви бачите число фолікулів, яке протягом свого життя жінка народжується більше 2 мільйонів оцитів. Протягом життя ці всі оцити, вони, ну, скажімо так, використовуються, знижується їх кількість, багато входить в атрезію, багато під дію зовнішніх факторів знижується, і тому саме оптимальний репродуктивний вік, оптимальна фертильність у жінки – це з 20 до 30 років. Десь з 32-35 років фертильність жінки вже починає знижуватися, і критично вона досягає 40 і нижче років. При цьому не завжди порушення циклу – це є ознакою того, що вже ви маєте проблем. Зверніть увагу, зниження фертильності починається, тут чітко показано, вже після 32 років, а порушення менструального циклу, воно починається після 45 років, в той час як фертильність вже знижена. Тому що багато жінок вважають, що якщо є регулярний менструальний цикл, то і все добре з репродуктивною функцією. На жаль, це не так, і тому ще раз наголошую, завжди порадьтесь зі своїм гінекологом, в якому стані ваш оваріальний резерв, чи не прийшов час вам звернутися до репродуктолога. І зниженням кількості оцитів, на жаль, ще знижується їх якість. Кількість може бути достатньою, це дуже індивідуально. Жінка в 40 років може мати хороший оваріальний резерв, але, на жаль, якість клітин все рівно знижується з віком. На цьому слайді представлена таблиця,
де показано такий графік, де показана якість ембріонів, які ми отримуємо під час програми ОКО. Ну, це стосується і не лише програми ОКО, просто ми в своїх програмах можемо це довести, ми генетично проводимо діагностику, але і в природних циклах ви можете вагітніти, але досить часто з віком жінки відбуваються викидні і невдалі вагітності. Це саме пов'язано з тим, що з віком, так як знижується якість ооцитів, відповідно, формуються ембріони з неправильним хромосомним набором, а не оплоїдні ембріони. І на графіку чітко видно пряму залежність вік і кількість ембріонів з неправильним хромосомним набором. Так, у жінки з 35 років 50% ембріонів, ті ембріони, які формуються, вони будуть з правильним хромосомним набором. А у жінки вже в 42 роки лише 13% ембріонів, які ми отримуємо, вони будуть з правильним хромосомним набором. Якщо ми говоримо про те, скільки ж треба заморозити ооцитів, так, коли ми зрозуміли, так, чим раніше, тим краще. Оптимальний вік, коли варто звернутися до нас з питанням заморозки ооцитів, це буде 32-35, ну і можна і раніше, але після 35 активно знижується якість ооцитів, а 38 ще більш прогресивно. Тому бажано в цей період все-таки, якщо ви плануєте заморозити ооцити. Друге питання, скільки ж потрібно ооцитів для того, щоб в майбутньому отримати здорову дитину? От бачите, чітко зверху слайда вказано, що вік 25-34 роки нам достатньо 8 ооцитів, щоб в майбутньому народилась здорова дитина. В 35-37 років це вже 12 ооцитів, а в 38-40 це вже 16 ооцитів. І пам'ятаєте, що 38-40 отримати 16 ооцитів у жінки це вже не просто. Це дуже рідко ми можемо отримати 40 років 16 ооцитів, так як резерв уже знижений. І відповідно це ще раз підтверджує те, що треба якомога раніше подумати про свої репродуктивні плани. І от бачимо нижче представлена таблиця, де ті самі дані, але з іншого боку. Да? Який процент настання вагітності при отриманні 8-10 ооцитів? Якщо в жінки молодше 35 років він 40-60%, то в 40-45 років він вже менше 10. Відповідно, це говорить про те, що треба завжди пам'ятати про свої плани, не забувати, що рано чи пізно ви заплануєте народження дитини і вчасно звернутися. В нашу клініку ви можете звернутися, в нас є програма «Ренесанс», яка допоможе вам спланувати вашу майбутню дитину і заморозити ооцити. У мене все. Дякую вам, Ірина Миколаївна. Дуже пізнавальний виступ. Достатньо багато, мені здається, всі учасники дізналися стосовно того, які можливості отримали жінки стосовно розвитку кріоконсервації. Напевно, нам ще було б цікаво послухати Дар'ю Сергіївну, яка б розповіла трошки, які ж можливості отримали чоловіки з розвитком кріоконсервації, що ця технологія, які можливості дає у чоловічій репродуктивній сфері. Дар'я Сергіївна, будь ласка, вам слово передаємо. Добрый день. Хочу поблагодарить своих коллег за интересные информативные презентации и, в свою очередь, немного рассказать про криоконсервацию спермы. Что же это такое, кому необходимо и как проводится? Криоконсервация спермы для последующего использования в ЭКО – это передовая технология и надежная страховка, которая позволит сохранить возможность зачатия, невзирая на утрату или снижение мужских репродуктивных функций. Когда и кому рекомендована криоконсервация спермы? Например, если предстоит хирургическое вмешательство, которое способно повлиять на уровень мужской фертильности, например, вазэктомия, если диагностированы онкологические заболевания с предстоящей химией или радиотерапией, также если диагностирована олигозооспермия, это недостаточное количество сперматозоидов или сниженная их активность, стенозооспермия, в таких случаях криоконсервация позволит накопить достаточное количество материала, достаточное количество активных сперматозоидов, которых будет достаточно для оплодотворения. Также мужчинам, которые работают в опасных регионах, например, вооруженных силах, спецназ или на
на вредных предприятиях, в условиях высоких и низких температур, с химическими веществами или с излучением. А также это будет актуально для пациентов иногородних и иностранных, у которых просто отсутствует возможность присутствовать для забора материалов в день проведения процедуры экстракорпорального оплодотворения. Как, собственно, проходит замораживание и каким образом пациент может подготовиться к процедуре криоконсервации? Перед сдачей материала в манипуляционном кабинете у мужчины возьмут кровь на инфекции, на гепатиты С и Б, на сифилис, а также на ВИЧ. Рекомендовано воздерживаться от половых контактов на протяжении 3-4 дней, а также отказ от приема алкоголя, курения, медикаментов и посещения саун, так как это все может повлиять на качество материала. Эякулят собирается в специальной емкости методом мастурбации в отдельно отведенном для процедуры помещении. Пациент получает индивидуальный электронный микрочип, сканирование которого позволяет видеть на экране планшета в комнате сбора материала информацию о нем, фотографию и номер карты, электронной карты, которая зарегистрирована в системе клиники. То есть... Это происходит с использованием системы IVF ID, это электронная система защиты данных и биологического материала пациента. То есть на каждом этапе криоконсервации, проведения процедуры криоконсервации, начиная с кабинета сбора материала, контролируется соответствие данных с помощью микрочипа. Это дополнительная мера безопасности в лаборатории клиники IVMed. Также после сдачи материала передается в андрологическую лабораторию для проведения дальнейших манипуляций. Перед замораживанием необходимо провести макро- и микроскопический анализ материала, то есть сделать спермограмму. Далее материал очищается и помещается в специальную емкость для дальнейшего хранения. Эта емкость также маркируется и чипируется данными о пациенте. В емкость, которая содержит материал пациента, мы добавляем криопротектор. С помощью криопротектора не образуются кристаллы льда в процессе заморозки. И далее все емкости вместе с материалом пациента инкубируются в течение 10 минут. После помещаются в контейнеры, которые размещаются в судах Дюара под действием жидкого азота экстремально низкой температуры. Там материал остается инертным до тех пор, пока находится при температуре минус 196 градусов Цельсия. Храниться сперма может столько, сколько это понадобится пациентам, поэтому не существует временных ограничений на хранение биоматериала. На протяжении всего периода хранения поддерживаются оптимальные условия, а также обязательно вносится в необходимую документацию данные о пациенте, дата заморозки и местонахождение материала в сосуде. Также хочу сказать в заключение, что современные технологии заморозки спермы обеспечивает высокую сохранность сперматозоидов благодаря использованию криопротекторов. Это абсолютно безопасный метод замораживания мужских гамет. Благодаря этому есть возможность сохранить собственный репродуктивный материал в криобанке клиники IVMed, что обеспечит возможность стать отцом в любом возрасте, независимо от обстоятельств, осуществив всего лишь один визит в клинику. Всем. Спасибо. Спасибо большое, Дарья Сергеевна. Видим, да, что достижения науки, достижения криомедицины не обошли стороной и мужчин. То есть они тоже, в общем-то, приобрели определенные возможности благодаря этой технологии. Но еще будет, мне кажется, интересно всем участникам нашего вебинара послушать Александру Александровну относительно того, что дала возможность криоконсервации и криоконсервации генетикам. Александра Александровна, мы передаем вам слово как последнему нашему спикеру, как последнему выступающему, но последнему не потому, что это наименее важно, а потому что эта тема, наверное, будет одной из таких сложных и интересных для наших участников. Пожалуйста. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, наші шановні гості. Так, насправді тема криоконсервації і вітрифікації на сьогоднішній день є надзвичайно актуальною.
І хотілося б з самого початку відмітити, що саме ці методики дозволили нам, спеціалістам репродуктивної медицини, зробити відбір ембріонів набагато ефективнішим. Тобто, якщо раніше ми базували наш відбір ембріонів, спираючись лише на їхню морфологію, тобто на їхні візуальні якості, на сьогоднішній день ми можемо зробити цей відбір і базуючись на їхній генетичній складовій. Тобто ми змогли працювати в напрямку розроблення та вдосконалення методів передімплантаційної генетичної діагностики. Самого початку при проведенні таких досить специфічних маніпуляцій ми могли використовувати матеріал лише триденних ембріонів, тобто ембріони, які досягли стадії 6-8 клітин. В даному випадку ми використовували для діагностики бластомери, що в принципі досить ефективно, але цей метод є, має якісь свої певні обмеження. Ну, наприклад, навіть візьмемо те, що це лише одна клітина від одного ембріона. Ми працюємо лише з однією клітиною, що дає нам певні погрішності. І знову ж таки, не кожен з протестованих ембріонів, який є хорошим по даним генетики, може досягнути стадії п'ятиденного ембріону, тобто досягти розвитку бластоцисти, що буде нам давати можливість рекомендувати такий ембріон до подальшого трансферу порожнину матки. І знову ж таки, повертаючись до сучасних можливостей, до сучасних методів вітрифікації, на сьогоднішній день ми маємо, так як вже згадували наші колеги, працювати з ембріонами, що досягли стадії бластоцисти. І ми можемо проводити тестування ембріонів абсолютно різними методиками на сьогоднішній день. Тобто це більш прості методики використання ПГД-методом FISH, там де використовується скринінг на основі 5 хромосом, а також можемо використовувати більш високоспецифічні і сьогодні сучасні технологічні методики, такі як метод NGS, New Generation Sequence, який допомагає нам встановити генетичну конституцію ембріону з огляду на скринінг усіх 24 хромосом. Для того, щоб провести даний тип діагностики, спеціаліст ембріологічної лабораторії з самого початку проводить забір зразка клітин трофектодерми від ембріонів, знову ж таки повторюсь, ембріонів, що досягли бластоцисти, розвитку бластоцисти, та передає цей матеріал на подальшу діагностику з подальшим замороженням ембріона. Тобто, по той час, поки проводиться діагностика, знову ж таки, використовуючи або метод FISH, або NGS-діагностику, наші ембріончики зберігаються в кріосховищі і чекають своєї подальшої участі. Тобто у нас є час для того, щоб ми могли використовувати досить трудоємкі методи, які займають не одну, не дві години, навіть не один день. Ми визначаємо генетично потенційних ембріонів, віддаємо спеціальні протоколи заключення назад в ембріологічну лабораторію. Вони, знову ж таки, за рахунок того, що в них все промарковано, все прочіповано, вони знають, деякий ембріончик, в кожному ембріончику є свій номер, є свій код, є свій чіп. Вони відбирають по нашим даним тих ембріончиків, які можуть бути використані подалі, що спрощує роботу і лікаря, використовувати тільки ті ембріони, які можуть дати нам позитивні результати, тобто настання вагітності, і саме що головне, це настання нормальної вагітності, генетично нормальної вагітності. Знову ж таки, хотілося б відмітити, що на сьогоднішній день достовірність даних передімплантаційної генетичної діагностики сягає близько 97%, що є дуже позитивним в нашій роботі, і ми повинні пам'ятати, що ці ембріончики, як вже було сказано моєю колегою Тетяною, можуть зберігатися дуже багато років. Тобто, якщо у пацієнтів була вдала спроба ЕКЗ, і вони ще через певний період часу захочуть ще дітей, у них вже є протестовані готові ембріончики, які вони можуть використовувати у подальших циклах. Дякую вам, Олександра Олександрівна. Ну, ми розглянули питання кріоконсервації з боку різних представників сфер, спеціалістів репродуктивної медицини. Я бачу, що надійшло достатньо велика кількість запитань. Я спробую запитання згрупувати по темам і пропоную, відповідно, 2-3 запитання об'єднувати в одне запитання.
Відповідно, першою виступав у нас ембріолог, тому перші запитання, які прийшли до ембріолога, звучать вони таким чином. Який процент ембріонів не переживає розморозку? Це перше. Скільки максимально років можуть хранитися заморожені ембріонні клітки? Є ли обмеження по часу? І третій питання звучить таким образом. Наші з мужем ембріони вітрифіковані вже 10 років тому назад. Можете ли ви працювати з такими ембріонами, якщо вони були заморожені по старій методиці? Дякую за запитання. Зараз я спробую на них відповісти. Перше запитання було, який відсоток ембріончиків так переживають заморозку успішно. В нашій лабораторії IEMED цей відсоток приближається до 98%. У нас дуже гарно розморожуються ембріончики, але все ж таки хочу додати, що дуже є багато різних факторів, що ця цифра має залежність від якості ембріончику. Якщо ембріон має недостатньо гарну якість, то ми можемо вже спрогнозувати, яким чином він розморозиться. Якщо ембріон має якість класу АА, можна сказати, що на 100% цей ембріон розморозиться ідеально. Якщо ембріон класу БЦ, СБ, ЦЦ, ЦЦ ми навіть не будемо морозити. БЦ і ЦЦ, ще на думку пацієнта, лікаря і ембріолога, ми можемо заморозити такий ембріончик, але точно спрогнозувати, як він розморозиться, ми не можемо. І є все-таки ті нюанси, які можуть дати, що деякі клітини ембріончика в процесі заморозки та розморозки деградують, тобто помруть. Він може розморозитись частково негативно, а може повністю піти в дегенерацію. Ну, це досить малий відсоток. Це якщо дійсно погана якість самого матеріалу. По другому питанню, скільки часу може зберігатися кріоконсервований матеріал? Досить довго. Немає чітких границь самого верхнього такого проміжку часу. Скільки часу вам потрібно, скільки вам необхідно буде для того, щоб матеріал зберігався, стільки часу він буде зберігатися. І від тривалості зберігання ніяк не зміниться якість самого матеріалу. Навіть якщо матеріал буде зберігатися в кріобанку 10, 15, 20 років, він розморозиться досить гарно, такої ж якості, як заморозився. І третє запитання, я можу, будь ласка, його повторити? Щодо того, що ембріони були вітрифіковані 10 років тому, і чи працюють ембріологи клініки IEMED з такими ембріонами, якщо вони були заморожені, скажімо, по методиці 10-річної давнини? Якщо брати методику 10-річної давнини, то деякі клініки ще працювали по методиці повільного заморожування. А ми знаємо вже зараз на час, що ця методика не завжди дає гарні результати після відтаювання. Але з моєї практики є багато випадків, коли ембріончики, заморожені на повільній методиці, розморожувалися за методикою вітрифікації, тобто швидкого заморожування, і на кріопротекторах, які використовуються для швидкого розморожування, і розморожувалися дуже гарно. Думаю, також тут важлива якість цих ембріонів, саме якої якості ці ембріончики були заморожені. Таким ембріонам потрібно давати шанс, не треба на них казати, що ні, ми вже їх не будемо використовувати, бо вони заморожені за старою методикою. Їм треба давати шанс, давати нам можливість їх розморозити в стінах нашої лабораторії, і все буде добре. Дякую, зрозуміло. Тобто технічно і методологічно, тобто ви можете працювати з ембріонами, які заморожені ще за старою. Це можливо і не завдає ніяких проблем, тільки потрібно трішки мати на увазі те, що може бути не така гарна якість, як ембріончики, які заморожені вже швидкою вітрифікацією. Добре, дякую вам за відповідь. Дякую. Наступне питання, я згрупую їх також. Підкажіть, будь ласка, коли ви робите PGD, на який срок замораживаєте ембріони? І тут був ще один вопрос относительно PGD. Вопрос генетику. Скажіть, будь ласка, як впливає заморозка і розморозка на гени? Це не викликає потім генетичні болезні у дитини? Я розумію, що тут, напевно, буде два відповідаючих. І Тетяна Григорівна, Олександра Олександрівна. Так?
Будь ласка, хто з вас перший? Там просто ще було одне питання. Пара писала, що їй 30 років, йому 33 роки. Чи є для них проведення передімплантаційної генетичної діагностики рекомендованим? Отже, я, мабуть, почну все ж таки, починаючи з цього питання, тому що на сьогоднішній день є стандартні показники для проведення передімплантаційної генетичної діагностики. Це жінки, що досягли 35 років. Парам, що в своєму анамнезі мають декілька самовільних викидів до 12-го тижня вагітності, парам, що пройшли декілька циклів ЕКЗ, але ці спроби були невдалими. І знову ж таки, якщо пацієнти є носіями якихось певних хромосомних аберацій, це можуть бути транслокації, це можуть бути інверсії. Справа в тому, що передімплантаційна генетична діагностика, як я вже говорила до цього, вона в принципі підвищує шанси на вдале проходження циклу екстракорпорального запліднення. Тобто ми відбираємо лише найкращі ембріончики, ми відбираємо лише генетично потенційні ембріони, які можуть дати нам позитивні результати. Тобто якщо вам 30, а вашому чоловіку 33 роки, то якщо ви маєте бажання для проведення передімплантаційної генетичної діагностики, навіть не маючи оцих всіх показань, які є стандартними, ви просто хочете бути впевненими в тому, що якщо у вас наступить вагітність в результаті циклу ЕКЗ, що ця вагітність буде нормальною, тобто принаймні ми виключимо методом передімплантаційної генетичної діагностики fluorine-sensitive hybridization, принаймні основні синдроми, які на сьогоднішній день є дуже поширеними. Знову ж таки, ви будете, скажімо так, емоційно більш захищені в даному випадку, і лікар також буде розуміти, що він підвищує, знову ж таки, ваші шанси, тому що ви пройшли цей тип діагностики. Знову ж таки, якщо ми говоримо про вплив вітрифікації на гени і після відтаювання таких ембріончиків, народження дитини з якимись певними хромосомними відхиленнями або генними захворюваннями, то насправді після проведення передімплантаційної генетичної діагностики, знову ж таки, ми будемо розморожувати тільки ті ембріончики, які відповідають нашим генетичним критеріям. Тобто, якщо вони пройшли скринінг 5 хромосом методом FISH, або ж якщо вони пройшли скринінг усіх 24 хромосом методом NGS. Тобто ми вже зробили їм відбір по генетичній складовій і будемо використовувати тільки ці позитивні ембріончики. Отже, на сьогоднішній день немає абсолютно жодних досліджень, які показували, що різні процедури кріоконсервування можуть вплинути на генетичну конституцію клітини. Тому що ембріончик, по суті, це група клітин, які на стадії бластоцистів вже мають такі, Таня могла б краще це розказати, дві такі вже більш структури, тобто це трофектодерма і безпосередньо вже клітинна маса плоду. Немає жодних досліджень, які б говорили про те, що ця конституція може змінюватися. Але ми завжди повинні пам'ятати, що ембріончик, навіть після того, як ми його протестували, ми його розморозили, перенесли в порожнину матки, не завжди може прижитися, тому що є дуже багато факторів, як імунологічних, так і гінекологічних, які можуть на це вплинути. Але якщо ми будемо говорити про генетику, то вона абсолютно ніяк не змінюється. Тобто, якщо ми переносимо ембріончик з кількістю хромосом 46, то ця кількість хромосом абсолютно ніяк не може змінитися. Знову ж таки, ми не можемо виключити явища мозаїцизму, плацентарного мозаїцизму, які можуть бути набутими, тобто почати розвиватися, наприклад, на другому тижні вагітності чи вже на четвертому тижні вагітності, але загальна конституція кожної клітинки генетична, вона є різною. І третє питання, здається, було... Нагадайте мені, будь ласка, ми поговорили про показання, ми поговорили про... Був вопрос, на який срок робиться PGD, на який срок, вірніше, коли робиться PGD, на який срок заморожують ембріони?
Якщо ми говоримо про передімплантаційно-генетичну діагностику методом FISH, то це стандартна панель скринінгу на 5 хромосом, хромосоми 13, 18, 21 та сетеві хромосоми X та Y. Ця методика є більш швидкою, і ми можемо отримати результати протягом 1-2 днів. Тобто це замороження буде не досить тривалим. Якщо ми говоримо про високоспецифічні методи, так як NGS метод секвенування, то це досить трудоємкий метод, тому що він складається з дуже багатьох таких етапів, і для отримання результатів нам треба набагато більше часу, тобто це тиждень-два в залежності від кількості ембріонів і принципу роботи лабораторії, тобто якими безпосередньо обладнаннями і методами працює лабораторія для отримування даних результатів. Отже, ми можемо заморожувати на 2 дні, на 2 тижні, можемо заморожувати на десятиліття, тому що ми все одно результати отримуємо, ми вже будемо розуміти, чи є у нас в даній вибірці, в даному циклі генетичного здоров'я ембріони. І навіть якщо нам треба зараз розморозити декілька для того, щоб провести трансфер, то в нас все одно залишаються ще заморожені ембріончики, які можна буде потім використовувати і через 2 роки, і через 4, і через 6 років. Дякую. Дякую за відповідь. Будемо рухатися далі. Таке запитання. Можна ли перевести заморожений ембріон із другої клініки в вашу клініку? Я спробую відповісти на це запитання сам. Ключова відповідь на це питання полягає в тому, що власником ембріонів являються жінка та чоловік. Любий медичний центр допоміжних репродуктивних технологій, він лише забезпечує зберігання ембріонів пацієнтів. І тому пацієнти мають повне право розпоряджуватися ембріонами, які належать саме цим пацієнтам. Відповідно, юридично таке транспортування може відбутися, технічно таке транспортування також відбувається, але треба звернути увагу на те, що чим більшу відстань мають проїхати ці ембріони, тобто чим більша відстань від одної клініки до іншої, яку здійснюється транспортування, тим більші вимоги до умов транспортування цих ембріонів. Відповідно, якщо це переміщення там в межах Києва, то для цього можуть використовуватися прості, скажімо так, термоси, які заповнені рідким азотом. Якщо це транспортування відбувається між містами України, то це вже потрібні більш складні спеціалізовані спеціальні дюари, які забезпечують безпечне транспортування. Тут важливо ще наголосити на тому, що для того, щоб таке транспортування відбулося, ну, пацієнтам потрібно, щоб згода була отримана від чоловіка і від жінки, тому що ембріони в даному і в всіх інших випадках ембріони належать саме подружній парі, чоловіку і жінці. Тому хтось один з них розпоряджуватися самостійно ембріонами не може, ну, лише в тому випадку, якщо друга половина, скажімо, подружжя наділило там чоловіка або жінку такими повноваженнями, самостійно передали йому такі повноваження. Тому принципово відповідь так, можливо, і наша клініка отримує ембріони не лише з України, а й з усіх куточків світу. Ми приймаємо ембріони і маємо вже досвід роботи з такими ембріонами, які надійшли до нас, прилетіли із Австралії, із Японії, і з Америки, з Сполучених Штатів Америки. Тому географія польотів ембріонів зараз дуже, дуже велика, да, що підтверджує, що це можливо виконувати. Наступне питання. Какой триггер стимуляции используется при свежих переносах и насколько часто свежие переносы отменяются? Ирина Николаевна, я думаю, что этот вопрос больше к вам, репродуктивный вопрос. Дякую за запитання. Значить, як я вже зазначала, 60% протоколів в нашій клініці – це все-таки кріопротоколи. Але, звичайно, якщо нема показів до планової заморозки і відміни переносу, то, звичайно, ми використовуємо і робимо перенос в свіжому циклі. Питання, як часто ми відміняємо перенос. Знову ж таки, тут, загалом, якщо сказати, то 5-10% – це коли ми не плануємо попередньо, так? Тому що, як я говорила, це може бути заплановано, ми можемо застосовувати стратегію фрізол, але до 10% ми можемо
перейти до стратегії заморозки в ході незапланованих ситуацій, як я говорила. Це ті ситуації, коли виник синдром гіперстимуляції, який попередньо ми не очікували отримати. Це коли є передчасне підвищення прогестерону, так, що впливає на дозрівання ендометрію. І це ситуації, коли ембріон не досягнув стадії бластоцисти на п'яту добу, і в нас немає ембріона на стадії бластоцисти на п'яту добу, то ми також рекомендуємо відмінити перенос. Але такі ситуації, скажу, не часто виникають, як правило, вони прогнозовані, тому що якщо жінка попередньо була в циклі, в неї був поганий розвиток ембріону, ми можемо прогнозувати, що може бути відставання. Якщо передчасне підвищення прогестерону, це також залежить від того, наскільки інтенсивні і високі дози ми використовуємо в стимуляції. Ці ситуації, як правило, прогнозовані. Які ми використовуємо тригери? Якщо ми плануємо заморозку ембріонів, якщо це планове буде в нас заморозка ембріонів, і в нас хороша відповідь яєчників, немає зниженого показника такого гормону, як лютинізуючий гормон, то ми застосовуємо в якості тригера це агоністи гонадотропін-релізінг гормону. Застосування такого тригеру дає нам можливість уникнути гіперстимуляції, отримати хороший процент зрілих клітин, отримати ооцити і ніяким чином не впливає на нашу подальшу тактику. В ситуаціях, коли ми плануємо свіжий перенос в свіжому циклі, то, звичайно, ми використовуємо тригери ХГЧ. Це може бути як рекомбінантний, так і монопаузальний. В таких випадках, тому що нам потрібна певна хороша зрілість ендометрію, а застосування такого тригеру нам більше забезпечує, ніж агоністи гонадотропін-релізінг гормону. Дякую, Ірина Миколаївна. Следующий вопрос, он тоже, наверное, будет адресован к вам. Скажите, пожалуйста, влияет ли то, что эмбрион был заморожен на течение беременности? Могут ли быть какие-то осложнения? Дякую за запитання. Це, мабуть, саме часте питання, коли ми поговоримо про методики кріоконсервації. На сьогоднішній день всі наукові публікації і дослідження говорять про те, що перенесення ембріонів, які підлягали замороженню, і вагітність, яка настала внаслідок перенесення ембріону, що попередньо був заморожений і підлягав розморозці, вони ніяким чином не різняться. Більше того, ефективність програм в циклах кріопереносу, вони навіть вищі, ніж перенесення ембріонів в свіжому циклі. Знову ж таки, повторюсь, по тим причинам, що ендометрій не підлягає впливу високих доз гормонів, і він більш керований, прогностично більш, і тим більше, якщо ми використовуємо генетичну діагностику ембріонів передімплантаційно, то це підвищує наші шанси навіть до 80%. Тому у нас є всі, так сказати, плюси і дані за те, щоб рекомендувати цей цикл. Деякі публікації на сьогоднішній день говорять нам про те, що діти, які народжені після перенесення ембріонів в кріоциклах, да, які підлягали заморозці, вони мають більшу вагу при народженні в порівнянні з дітьми, які були народжені після перенесення в свіжих циклах або після природнього зачаття. Так? Але це питання зараз розглядається, і основне – це вивчення все-таки впливу вітрифікації на певний епігенетичний профіль генів, які можуть відповідати за метаболічні процеси і за формування надлишку ваги в подальшому, вже в дорослому віці. Це питання зараз предмет, скажімо так, наукового інтересу. Але ці дітки можуть народжуватися з більшою вагою. Ще є доведеним, підвищена частота може бути виникнення під час вагітності при еклампсії. Це таке ускладнення протікання вагітності, але воно більш пов'язане не з самим вітрифікацією ембріона, а більш пов'язане з підготовкою ендометрія в кріоциклі. І тому жінки, які є попередні, ми завжди оцінюємо профіль жінки і її ризики. Якщо жінка в групі ризику по формуванню прееклампсії, а є цілий ряд якби предикторів, да, і станів жінки, яка ми оцінюємо завжди це перед плануванням вагітності, то ми більш детально і ретельно підбираємо, які саме кріоцикли її провести. Тому що це ускладнення, про яке сказав, воно аж ніяким чином не пов'язано з заморозкою ембріонів, а воно пов'язане більш з самою методикою підготовки ендометрія. Іноді високий вплив естрогенів, які ми застосовуємо в кріоциклах, вони можуть викликати ось таке ускладнення. Тому тут дуже індивідуальний підхід. Якщо правильно підійти і підібрати правильний підхід, то такі ускладнення теж набагато рідше виникають. В такому випадку, мабуть, краще застосовувати природній цикл, про який ми говорили. У нас можливості є на сьогоднішній день, тому, я думаю,
загалом немає даних, що є ускладнення в притіканні вагітності. Дякуємо, дякуємо за відповідь. Ще кілька питань до доктора-репродуктолога, до лікаря-репродуктолога. Подскажите, пожалуйста, мне 36 лет, а мужу 42 года. Мы пока не планируем рождение ребенка. Что вы нам порекомендуете? Лучше нам заморозить яйцеклетки или же эмбрионы? Дякую за запитання. Ну, хочу зазначити, що найкраща вагітність – це вагітність все-таки, яка настала природнім шляхом. Тому, якщо ви поки не плануєте, перегляньте свої плани, і, можливо, до віку 38 років у вас є ще багато шансів все-таки отримати фізіологічну вагітність. Якщо ж ви все-таки плануєте перенести народження дитини по певним причинам на майбутнє більш, то, звичайно, мабуть, це вже той вік, коли потрібно звернутися до репродуктолога і запланувати свою майбутню вагітність. В даній ситуації, якщо взяти до уваги ваш вік, то, мабуть, краще буде вам все-таки рекомендувати заморожувати ембріони по декільком причинам. Ну, те, що ми говорили в презентації, що я показувала, що з віком якість яйцеклітин і резерв знижується, так? І не після того, як ми, лікар-репродуктолог оцінить ваш резерв, ми можемо чітко сказати, скільки ми взагалі можемо отримати ооцитів. Для заморозки ооцитів нам треба набагато більше матеріалу, наприклад, чим якщо ми плануємо заморожувати ембріони. Тому, мабуть, краще все-таки заморожувати ембріони. Друге питання. Ми краще заморожувати ембріони саме тому, що це більш прогностично для вас краще, ви будете знати свої шанси на майбутнє. Так як замороживши лише ооцити, ми ніколи не знаємо, скільки ці ооцити дадуть нам ембріонів в майбутньому. По двом причинам. Якість ооцита, які ми оцінюємо при заморозці, ми заморожуємо лише якісні ооцити, але якість ооцита, вона ще оцінюється під час самого процесу запліднення і під час дроблення і розвитку. Мабуть, дещо мене доповнить, я попрошу, мабуть, ембріолога доповнити цю частину, да, відповіді. І це ще один момент, коли краще заморожувати ембріони. З віком, до речі, функція у чоловіків також, якість сперматозоїдів не так швидко, як у жінок, але також знижується. З віком підвищується ДНК-фрагментація сперматозоїдів, що також може вплинути потім на якість наших ембріонів. Тому у вашому випадку краще розглянути методику заморозки все-таки ембріонів і аніж яйцеклітин. Я попрошу нашу ембріолога Тетяну ще доповнити, будь ласка, і повну якості клітин. Так, відносно цього питання я повністю підтримую і розділяю думки Ірини Миколаївни, тому що все ж таки не на великий, але на деякий відсоток вірогідність того, що ембріончики розморозяться краще, вона є вищою, ніж те, що ооцити розморозяться. Якби в ембріонах є більший потенціал для того, щоб краще розморозитися. Він не набагато вищий, але все ж таки є. І плюс про те, що сказала Ірина Миколаївна, якість яйцеклітин. Ми перед заморозкою яйцеклітин їх оцінюємо. Якщо вони стадії М2, ми їх заморожуємо. Ми також можемо ще відкинути там яйцеклітини з явними недоліками, але все ж таки оцінити повністю як якість нам все ж таки потрібно більше часу. Це все наглядається під час самого запліднення. Деякі клітини можуть не пережити запліднення, піти в дегенерацію. Також деякі клітини можуть просто не запліднитись, вони просто не утворюють пронуклеуси, не утворюють ядра, вони можуть зупинитися. Далі в процесі розвитку зиготи, які були вже запліднення, можуть просто зупинитися, вони можуть не почати дроблення. І є багато таких дуже моментів, які дасть нам можливість краще заморозити все ж таки ембріончики, які пройшли вже всі етапи нашого ембріологічного спостереження. І це є більш інформативно, як на мене, то я за те, щоб морозити ембріончики в вашому випадку. Дякую за доповнення, Тетяна. Дуже дякую за доповнення. Дуже вдячний, да, за таку змістовну відповідь від двох спеціалістів. У нас ще є запитання, ми продовжуємо. Є інтерес до цієї теми наших учасників, нашої зустрічі. Задають таке питання. Я почти услышав ответ на свой вопрос, но хотела бы уточнить. Можно ли провести цикл стимуляции яичников с получением яйцеклеток перед началом лечения в онкоклинике при диагнозе гормонально-зависимая опухоль? Не повлияет ли это на прогноз лечения онкопатологии? Ирина Николаевна, наверное, вы
Наверное, такого дякую, дякую за запитання. Так, на сьогоднішній день дуже багато пацієнток звертаються з таким питанням. Я так розумію, гормон залежна пухлина, це може бути, на жаль, слухач не уточнює, яка пухлина. Це, скоріш всього, буде або пухлина частіше, це або пухлина яйників, або пухлина молочних залоз. Що стосується патології молочних залоз, так, є онкопроцеси, коли пухлини є гормон залежними. Але на сьогоднішній день разом з однозначно слід зазначити, перш за все, що питання можливості проведення стимуляції і заморозки оцитів, вони завжди погоджуються в парі з онкологами. На сьогоднішній день онкологи самі направляють до нас пацієнтів, вони дякувати дуже інформовані, ми їм дуже вдячні, що вони нам йдуть на зустріч, і ми разом можемо вирішувати ці питання. Більшість, навіть якщо ваша пухлина гормон-залежна, на сьогоднішній день під час проведення, якщо нам дає дозвіл, звичайно, онколог, а частіше вони нам дають дозвіл, так? Ми проводимо стимуляцію на фоні того, що, скажімо так, під прикриттям препаратів, які дозволяють нам тримати рівні естрогенів, тому що чому боїмося? Правило, це гормон залежні, це коли є залежність, рецептивність підвищена в самій пухлині, або естрогенів, або прогестеронів. Якщо ми говоримо про естрогени, то стимуляція для отримання оцитів проводиться на тлі, скажімо, такої захисної терапії під прикриттям препаратів, які тримають низький рівень естрогенів. Вплив наших самих гормонів гонадотропінів можна отримати оцити так, щоб не підвищувати рівень естрогенів вище норми. І насправді для отримання оцитів, якщо попередньо є хороший резерв яйників, вплив нашого гонадотропінів, він не такий тривалий, він всього 2 тижні, ми його можемо почати в будь-яку фазу циклу і попередити підвищення рівню естрогенів, щоб не впливати на прогресування процесу. Коли ми говоримо про прогестерон-залежні пухлини, то, звичайно, більш вплив прогестерону, він є під час самої вагітності вже. А в наших програмах стимуляції ми не підвищуємо до тих рівнів прогестерон, тут вже стоїть питання про відкладання самої вагітності, а не отримання оцитів. Що ж до онкологічної патології яйників, гормон залежний, то тут уже більш складне питання і теж треба в індивідуальному порядку розглядати, тому що тут не так просто вже відповісти на це питання. Пухлини гістологічно можуть бути дуже різні, дуже широка їх, скажімо так, палітра цих пухлин. Тут дуже індивідуально, я думаю, вам, якщо ваш випадок, коли у вас пухлина яйників, то тут вам треба все-таки індивідуально звернутися в загальному. Це не зовсім правильно буду відповідати на це питання, щоб не надати вам неправильну інформацію. Дякую за питання. Дякую за відповідь, Ірина Миколаївна. Я, можливо, дещо доповню стосовно того досвіду, який вже існує в нашій клініці. Ми співпрацюємо з онкологічними клініками, і є досвід такої спільної консультації пацієнтів лікарем-онкологом, лікарем-гінекологом, скажімо, лікарем-репродуктологом. Тобто, коли таке комісійне приймається рішення групою спеціалістів, коли там колективне прийняття рішення, коли кожен, відповідаючи за свій напрямок, в режимі консиліуму таке рішення. Також можу ще сказати, що в нашій клініці є досвід кріоконсервації тканини яєчника, яйника. У нас є такі випадки, і випадки кріоконсервації тканини яєчника, які були отримані, тканина була отримана інтраопераційно. Тобто пацієнтка проходила лікування, серйозна була операція лапаротомічна, відповідно, були запрошені репродуктологи нашої клініки, які інтраопераційно отримали частину тканини яєчника, і вона кріоконсервована в нашій лабораторії. Це також один із напрямків достатньо перспективних. Кріоконсервація не лише ооцитів, скажімо, а й кріоконсервація тканин. Тканини яєчника, тканини або тканини тестикули, да, чоловічі. Тому ось такі є напрямки вирішення зараз даного питання. Сподіваюся, що на учасник вебінару отримав відповідь і отримав загальне уявлення стосовно того, які можливості зараз є у репродуктологів і онкологів для вирішення ось того питання, яке було задане. Дякую за доповнення. Дякую. Наступне питання. Какого качества сперма после разморозки? Может ли хранение в криобанке оказать на нее негативное влияние?
І наступне питання зразу також задам. Підкажіть по підготовці мужчини до здачі сперми. За скільки днів не пити алкоголь? Препарати можуть ли повлияти на качество сперми? Є ли ограничення якісь? Спасибо. Благодарю за вопрос. Да, и сейчас отвечу на этот материал. О, на этот вопрос. Хранение материала в криобанке не оказывает никакого негативного влияния. Современная технология заморозки, она гарантирует высокую сохранность сперматозоидов. И несмотря на то, что замораживание и оттаивание приводит к переменной потере жизнеспособности и подвижности сперматозоидов, это не оказывает отрицательного влияния на оплодотворение методом ЭКСИ, например. И также нет исследователей подтвержденного факта того, что есть различия в частоте наступления беременности после ЭКСИ с использованием свежего материала или размороженного, то есть это равнозначно. И также в нашей лаборатории очень важным условием является сохранять оптимальные условия криобанка, то есть поддерживать постоянный уровень жидкого азота, и можно быть уверенным, что материал находится в безопасности. Также я забыла указать в своем мини-докладе, что в нашей лаборатории, в клинике IVMED, лаборатория оборудована системой Data Logger System. Это программное обеспечение, которое позволяет сотрудникам, даже находясь дома, контролировать уровень азота в криохранилище, что как никогда актуально сейчас в условиях карантина, то есть пациенты могут не переживать за сохранность своего материала, он находится в безопасности, и всегда сотрудники лаборатории следят за сохранностью. Второй вопрос — это про за сколько времени не применять алкоголь, да? Я говорила в своем докладе, что как минимум за неделю до сдачи материала необходимо прекратить полное употребление алкоголя, а также медицинских препаратов. Это все вместе оказывает негативное влияние. Насчет медицинских препаратов, конечно, это зависит от того, что это за препараты, как долго они применяются и вообще возможно ли отменить их хотя бы кратковременно до полного возобновления сперматозоидов, потому что как и алкоголь, так и препараты, они снижают подвижность и концентрацию сперматозоидов. Есть препараты, которые не только снижают концентрацию, но они еще воздействуют на морфологию половых клеток, то есть они меняют структуру сперматозоидов, отклоняя от нормы. И что еще могу сказать, то что препараты не могут повлиять на целостность мембраны. Если нарушена целостность мембраны, это может привести к оксидативному стрессу, а также к дальнейшему повышению сперматозоидов с повышенной ДНК-фрагментацией. И используя этот материал для зачатия, может привести к негативным результатам оплодотворения. Поэтому как минимум за неделю рекомендовано отказываться от алкоголя и приема медицинских препаратов. Спасибо за ответ. Ну, наверное, необходимо согласовать, в том числе с теми врачами-специалистами, которые их назначали, получить от них какие-то согласия, да, там на или на уменьшение дозировки, или на ее исключение. Да. Конечно, если это возможно, и как я уже говорила, если возможно отменить, а если нет, то хотя бы снизить дозировку. Спасибо. Есть вопрос, который задан мне. Он звучит таким образом. Можно ли будет использовать для ЭКО криоконсервированный эякулят супруга в случае его смерти? То же самое касательно эмбрионов. Ответ на этот вопрос находится в юридической плоскости. Если мы говорим об эмбрионах, то собственниками эмбрионов являются и мужчина, и женщина. Поэтому любые действия с эмбрионами мы можем делать только в случае наличия согласия обоих супругов, обоих партнеров. Поэтому если в клинике такое согласие будет получено, если клиникой такое согласие будет получено до вот того события, которому задается вопрос, и будет документ в клинике в виде заявления, в котором супруг даст свое согласие на использование эмбрионов для переноса супруги, то клиника, безусловно, сможет такой перенос уже даже при отсутствии супруга сделать пациентке, сделать женщине. Что же касается спермы, то распорядителем спермы является супруг, это его биологический материал, поэтому позиция клиники аналогична. Если мужчине будет написано специальное заявление, специальный документ, который
передаст фактически права на использование этого биологического материала для использования в программе ВРТ с его супругой, клиника сможет использовать данный биологический материал в программе ВРТ. Здесь есть одно маленькое замечание. В нашей практике были ситуации, когда появлялись другие лица, скажем, родители, мужчины или иные люди, которые близки к нему, которые пытались, скажем, другими какими-то собственными заявлениями блокировать такую возможность использования криоконсервированной спермы супруга. Поэтому наша рекомендация в случае предполагаемых таких событий оформить это нотариальным образом. Если будет нотариальный документ, который передаст от супруга супруге, женщине право использовать его сперму в программах ВРТ, то это максимально обезопасит супругу от каких-то заявлений или препятствований со стороны других людей в использовании спермы супруга. Поэтому минимально это заявление внутри клиники, оптимально это еще и заявление нотариальное, которое будет передано в клинику. Вот, надеюсь, что я ответил на вопрос. Значит, движемся дальше. Какой точный срок хранения спермы мы проговорили, мы обсудили вопрос с генетиком. У нас остался последний вопрос, который я вижу, достаточно обширный, объемный. Он звучит таким образом. Как можно объяснить анэмбрионию после переноса эмбрионов, проверенных PGD? Насколько выше частота наступления беременности после PGD? Отбор спермы ICSI, PICSI, IMSI можете объяснить, что эффективнее? Я затрудняюсь даже сейчас передать кому-то право первому начать отвечать на этот вопрос. Вижу, что Александра Александровна готова первой ответить. Пожалуйста. Так, ще раз усім доброго дня. По-перше, хочу відмітити, що анембріонія – це аномальний розвиток плоду, що характеризується наявністю плідного яйця, але відсутністю безпосередньо самого ембріону. Чому ми часто його бачимо при консультуванні пацієнтів, що проходили цикли ЕКЗ або мають якісь певні проблеми і потребують додаткових репродуктивних технологій. Тому що, в принципі, анембріонія є характеристикою близько 20% всіх вагітностей, які не були позитивними. Тобто ті вагітності, які характеризуються самовільними викиднями до 6, 8, 10 тижня вагітності. Отже, просто жінка може бути вагітною, у неї відбудеться викидень, але вона навіть не буде знати про це. Так як пацієнти, які проходять лікування у клініках репродуктивної медицини, вони проходять обстеження абсолютно на всіх етапах, це явище фіксується набагато частіше. Чому ми маємо розвиток анембріонії після проведення передімплантаційної генетичної діагностики? Знову ж таки, тут є декілька можливих варіантів. По-перше, якщо ми говоримо про доімплантаційний генетичний скринінг методом FISH при скринінгу лише 5 основних хромосом, то справа в тому, що ми можемо просто-напросто не детектувати аномалію хромосомну, яка пов'язана з хромосомами, що не входять в стандартний скринінг. Тобто ми протестували на основні хромосоми, це знову ж таки повторюсь, 13, 18, 21, X та Y, а у нас, наприклад, у ембріона наявна проблема, тобто трисомія, наприклад, 15-ї хромосоми. І 15-та хромосома, на жаль, не входить в стандартний скринінг 5 хромосом. Знову ж таки, є передімплантаційна генетична діагностика, яка діагностує 9 основних хромосом, куди входить ця 15-та хромосома, але у нас може бути імплантація ембріона, що містить, наприклад, якусь мозаїчну форму, наприклад, хромосоми 8 або хромосоми 4 або хромосоми 1, які є досить рідкими явищами і не потребують такого основного стандартного тестування. Знову ж таки, ми можемо проводити передімплантаційну генетичну діагностику на 24 хромосоми і знову ж таки не отримувати позитивного результату і наявність анембріонії після імплантації.
Ми повинні пам'ятати, що процес розвитку ембріона після перенесення порожнини матки – це багатоступінчатий, дуже складний процес. І якщо так можна назвати ось ця поломка, яка може викликати ось такі негативні наслідки, вона може трапитись на абсолютно будь-якому етапі. Тобто після ми можемо бути впевнені, що ми переносимо генетично здоровий ембріон до того моменту, доки ми його тестували, наприклад, це 5-та доба розвитку. Далі ембріон живе своїм життям, і вплинути на його розвиток, а особливо, якщо ми говоримо зараз анембріонію, яка наступає не за рахунок якихось грубих хромосомних порушень, наприклад, трисомій, або мозаїцизму, тобто наявності декількох клітинних ліній в межах одного організму, а може бути викликана якимись специфічними генними порушеннями, які насправді після відторгнення такого ембріона з порожнини матки навіть не тестуються, тобто ми навіть не можемо про них знати, тобто ми можемо провести стандартний аналіз на каріотип абортивного матеріалу, не виявити ніяких грубих хромосомних поломок, але насправді вони там є, тобто вони більш мілкі на більш такому специфічному рівні, на рівні генів. Тому на проведення передімплантаційно-генетичної діагностики, воно убезпечує пацієнтів від тих аномалій, які ми можемо проконтролювати, тобто з цих грубих аномалій внутрішньохромосомних, таких як транслокації, які можуть впливати на таке поняття, як збалансований каріотип. Можемо протестувати на наявність анеоплоїдії, тобто, наприклад, коли у нас є додаткова, наприклад, хромосома, або відсутність однієї з хромосом, наприклад, синдром X0, тобто, коли у нас є лише одна статева хромосома, а другої статевої хромосоми немає. І знову ж таки, всі ці процеси, вони дуже взаємопов'язані між собою. Зробити висновок, яка ланка в процесі розвитку ембріону порожнини матки була порушена, надзвичайно складно. Але знову ж таки, як показує практика, якщо ми проводили доімплантаційний генетичний скринінг, то в результаті проведення каріотипування абортивного матеріалу внаслідок анембріонії ми отримуємо в заключенні нормальний чоловічий або ж нормальний жіночий каріотип. Тобто ніякої статистики після проведення передімплантаційно-генетичної діагностики і наявності анембріонії на сьогоднішній день немає. До речі, у джерелах я навіть не зустрічала на сьогоднішній день ні в статистиці світовій, ні в європейській. І друга частина питання – це наскільки вища частота наступання вагітності після доімплантаційно-генетичної діагностики. Знову ж таки, це багатоступінчатий процес, і світова спільнота, світова медицина цей процес, тобто настання вагітності, конкретизує по декільком етапам. Наприклад, ми можемо говорити, що відсоток імплантації після проведення доімплантаційно-генетичної діагностики приводить до збільшення вагітності на 10%. Якщо ми говоримо, в принципі, народження дитини, нормальний, генетично нормальний дитини після проведення доімплантаційно-генетичного скринінгу, то на сьогоднішній день ці дані говорять про те, що ці шанси зростають на 15-20%. Як уже говорила Ірина Миколаївна, то в принципі, якщо ми використовуємо допоміжні репродуктивні технології з подальшим проведенням доімплантаційно-генетичного скринінгу, то в цілому ми можемо досягати вагітності у 80% випадків. Це такі цифри, які на сьогоднішній день є. Тобто, знову ж таки, так, вагітність настає частіше, імплантація відбувається частіше. Народження здорових генетично дітей відбувається набагато частіше. Але ми повинні завжди пам'ятати про те, що кожна пара приходить до нас зі своєю історією, зі своїми проблемами. Немає абсолютно ідентичної ситуації. Тому ми завжди повинні підходити, лікар, ембріолог, генетик, ми всі підходимо індивідуально до кожного кейсу, який ми отримуємо в процесі роботи. Дякую. Дякую за відповідь. Можливо, Тетяна Григорівна доповнить стосовно методів відбору сперми. Так, я скажу пару слів про ці всі методи. ІКСІ, ПІКСІ, ІНСІ – це є методи, за допомогою яких ембріолог вибирає той єдиний сперматозоїд, який ми поміщуємо яйця клітинам. Щодо до ІКСІ, це просто під змішанням за допомогою ігли до ІКСІ. Ембріолог відбирає візуально той сперматозоїд, який йому подобається, і його знерухомлює і занурює в цитоплазму яйця клітини. Це саме є ІКСІ. А про ПІКСІ можу сказати, що це також метод відбору того єдиного сперматозоїда, який потім попадає в яйцеклітину, але в нього є трошки своя відмінність.
Ми використовуємо при цьому методі спеціальне середовище, це гіалуронова кислота, з якою буде сам взаємодіяти сперматозоїд. Ми тоді візуально бачимо, якщо сперматозоїд своєю головкою залипає в середовище гіалуронової кислоти, нам це говорить про те, що сперматозоїд зрілий. І таким чином ми можемо вибрати зрілого сперматозоїда, словити його нашою головкою і також помістити в цитоплазму ооцита. А щодо імсі, цей метод дозволяє під великим збільшенням, там використовується набагато більше збільшень, ніж при іксі, просто візуально краще відслідкувати морфологію сперматозоїда, який ми будемо використовувати в процесі іксі. Іншими словами, це те ж саме іксі, просто під набагато більшим збільшенням, в якому ми роздивляємося більш чітко морфологію цього сперматозоїда. А щодо того, кому ці методи краще використовувати, якому пацієнту саме потрібно зробити іксі, піксі або імсі, тут треба також спілкуватися з репродуктологом, з андрологом, щоб ми знали, яка саме проблема у цього пацієнта, щоб могли підібрати найкращий підхід до його матеріалу і для найкращого результату. Дякую. Дякую за відповідь. Я бачу, що вже відсутні запитання. Сподіваюся, що ми змогли відповісти на всі питання. Всі змогли задати питання, які хотіли. І хочу сказати, що чергова зустріч з клінікою IVMed підійшла до закінчення. Я хочу поблагодарить наших экспертов, которые были сегодня с нами. Мы собираемся вместе для того, чтобы помочь тем, кто нас смотрит, стать мамами и папами. Именно для этого работает клиника IVMed, именно для этого работают все ее сотрудники. Как обычно, желаю всем, кто нас смотрел, стать родителями. На этом наша встреча подошла к концу. Всего доброго, до новых встреч с IVMed. До свидания.